Білий, червоний та навіть чорний. Прикарпатські таеквондисти пройшли планову атестацію на кольорові бійцівські пояси. Загалом участь у цьому екзамені взяли близько сотні осіб віком від 5 до 18 років. Більше розкаже наш Денис Служний. Спортсмени підтверджують свої знання, демонструють техніку, демонструють знання теорії таеквондо і отримують наступний пояс. По завершенні відбудеться атестація на чорні пояси, де спортсмени вже відповідно підвищують в останній свій рівень з кольорового поясу і рухаються якби далі, бо тому що на чорному поясі наш шлях не зупиняється в таеквондо, ми продовжуємо навчатися, спортсмени потім обслуговують як судді різні змагання, їздять на різноманітні чемпіонати, міжнародні турніри і так далі. Підвищити свою кваліфікацію спортсмени можуть двічі на рік. У нас є атестація в травні і атестація в грудні. І вони за рік здають, тобто, виходить, на два пояси можуть підтвердити свою кваліфікацію і підвищитися. Тому це є для них дуже важливо, адже якщо вони пропускають, то вони вже відповідно в часі відстають десь і відповідно їхній іспит на чорний пояс буде пізніше. Атестація з таеквондо відбувається в різних розділах, кажуть представники комісії. Це є спецтехніку, вони здають розбивання, силовий тест, термінологію здають. Ну, тобто всі слова, все, що ми вчимо, вони мають знати на корейській мові. Також вони будуть здавати спеціальну фізичну підготовку, формальні вправи туль, удари зі стійок. Ну, тобто програма у них широка дуже. А от підготовка до атестації триває 6 місяців. З 5-6 років вже можна розпочинати тренування в таеквондо. Якщо, наприклад, брати бокс, там з 10 років приймають групи, то в таеквондо можна з 5-6 років, і змагальний процес вже починається, спортсмени можуть виступати у нас з 7 років. Тобто, якщо ти пройшов 5 років, 2 роки ти тренуєшся, вчиш удари, вчиш там різні вправи, і потім вже можна пробувати себе змагання. Серед спортсменів є й ті, які вже виступають на змаганнях високого рівня. Є у мене один вихований чемпіон Європи. Спортсмени нашого осередку виступають на всеукраїнському рівні, на обласному, міському, на різних закордонних турнірах приймаємо участь. Ну і також паралельно ми виступаємо в кікбоксингу ВАКО. Усю дівчину звати Анастасія. Таеквондо вона займається вже більше 5 років. Прийшла на атестацію, аби підвищити свою кваліфікацію. Для мене чорна смужка, ну це більш так, ну, гарне звання, найбільш. Це буде класно, коли я буду мати, я буду собою гордитися, мені гордяться батьки. Чорна смужка – це плавний перехід до вищого поясу. Тобто, якщо є, от, наприклад, я червоний пояс, я буду здавати на чорну смужку. Тобто, це повільний перехід до чорного поясу. Сьогодні на чорну смужку здає і Ліліана. Трудно, що в мене для цього не було. То, що в мене була травма, і зараз би я здавала на чорний пояс. Але у більшості я здаю нормально. А одна найвища у цьому спорті – чорний пояс – сьогодні здає лише Єва. Я вже займаюся 5,5 років. Чорний пояс – це дуже важко. І у кожного є сходинки від білого до чорного, і у кожного свій рівень. Коли, наприклад, ти здаєш, то у тебе цей рівень повишається. І ти можеш стати будь-ким, можеш стати тренером з чорним поясом, можеш допомагати тренеру. Після його отримання цей спорт дівчина залишати не збирається. Я хочу сидіти і хочу стати, моя мрія, хочеться стати тренером по таеквондо. Наступна атестація для юних спортсменів відбудеться уже в травні 2024 року.